Система освіти потребує змін на усіх рівнях. Що вже можна зробити прямо зараз, будемо дізнаватися від Ольги Цвігун, співзасновниці та генеральної директорки освітнього холдингу і експертки з питань освіти. Дякуємо, що ви сьогодні з нами, пані Олю. Отож, розкажіть, будь ласка, до яких кроків зараз ви вирішили дійти і що саме потрібно зробити в освіті, аби справді перевернути уяву про те, що відбувається від самого початку і до завершення її, так, і до продовження вже в сфері кваліфікаційної роботи, коли люди вже мають бути спеціалістами, фахівцями з тих галузей, які вони отримували. Так, будь ласка. Так, доброго дня, дякую за запрошення. Ну, ви задали таке питання, на яке треба відповідати цілий день, дуже глибоке. Звичайно, і для цього саме і відбудеться подія завтра, яку я прийшла анонсувати. Це форум, який присвячений саме тому, щоб ми знайшли відповіді на це глибоке питання, тому що насправді вони не на поверхні. Їх отак зразу і не знайдеш. І потрібна координація не тільки закладів освіти, і влади, і представників бізнесу, щоб зрозуміти відповідь на це питання, куди рухатись у освіті, який потенціал у області і до чого готуватися потенційним абітурієнтам. Пані Олю, а скажіть, будь ласка, чому саме зараз назріло це питання? Ми багато років живемо в тій системі, яку вже почали перебудовувати. Ось українська система освіти була сталою якийсь час, потім вона все ж змінювалася і постійно змінюється. Зараз також ми. А от зараз назріло вже інше питання, так, інше бачення цієї проблематики. І чому саме зараз так? Ну, тому що змінюється світ. І не тільки змінюється ситуація в нашій країні з зрозумілих причин, так, але і ще навіть до повномасштабного вторгнення 2 роки був карантин. Це також був великий удар для світу і для нашої області, для промисловців. І тому ось і важливо скоординувати чи зміни, чи просто куди рухатися, в якому напрямку, щоб от саме який потенціал області є зараз, які необхідні професії, які підприємства залишилися, можливо, навіть хтось додався, релокація з Харківської області чи з інших областей. Так, нам потрібно це все знати, щоб освіта готувала дітей вже прицільно, відповідаючи потребам області. Виходить, що це така зараз конкретна задача стоїть, що ми маємо тих спеціалістів, яких можна одразу ж направляти на вирішення тих чи інших питань. Тобто вони вже можуть бути корисними, якщо ми їх підготуємо правильно, так? Щоб вони не просто отримували якусь освіту, так, а щоб вона була такою цілеспрямованою. Так, якщо підготуємо, то так, вони будуть востребовані, це ви правильно кажете. Знаєте, мені хочеться зараз процитувати Дональда Трампа. В нього є такий улюблений лозунг «Make America Great Again». Давайте зробимо Америку знову великою. Ось, якщо казати про наше місто, то я б сказала, давайте зробимо Дніпро великим знову. Да? Тому що Дніпро історично – це величезний індустріальний та промисловий центр країни. І за обсягом виробництва він досягав вже перших місць. І також ми і інвесторів приваблювали закордонних. І останні 4 роки дуже багато, знаєте, непевненості, змін внесли в цю ситуацію. І ось хочеться допомогти улюбленому місту знову, знаєте, відновити цю славу такого міста, де працюють розумні люди, потужні підприємства. А що для цього потрібно зробити? Чи вже є якийсь план? От зараз будете обговорювати, так, завтра, але все ж, чи план вже підготовлений, за яким потрібно йти, щоб справді це місто, наше місто Дніпро стало великим,
про те, що ви тільки що говорили. Так, план є, але форум завтра – це просто початок цього шляху. Він буде розрахований на кілька років, тому що всі розуміють, що освіта – це про майбутнє. Так? І зараз дуже багато людей, вони не впевнені в своєму майбутньому і в майбутньому дітей, тим більше. Да? І наша задача – дати цю впевненість. Це перший пункт плану, да? Розказати, що все буде добре і як планує область розвиватися. І далі пункт плану – скоординувати освіту і бізнес, тому що, можливо, ще не всі батьки знають цю новину. Планується скорочення вищих навчальних закладів майже в 3 рази. Звичайно, це пов'язано із важкою демографічною ситуацією, тому що ми знаємо, скільки країна втратила людей і дітей, да? І просто зменшилась кількість потенційних абітурієнтів, і вона буде зменшуватися. Да? Але ж у 3 рази, знаєте, це говорить про те, що ми будемо мати менше освічених людей. Так виходить. Ми взагалі будемо мати менше людей, це найбільша проблема наша, так, і освічених в тому числі. І ось треба розуміти, ті вузи, які скорочуються, що залишиться? Звичайно, в кожній області буде прийматися рішення в залежності від потреб області, так? Тому що ми знаємо, що в нас є потужні наші виші, які вже багато років пишаються своїми випускниками, науковцями. І ось хочеться скоординувати, щоб ми впевнилися, що ті знання, які вони дають, відповідають потребам підприємств, які потребує наш час. Знаєте, зараз вже світ дуже швидко рухається вперед, і якщо якісь високі технології з'являються, треба бути впевненими, що ми готуємо дійсно потрібних спеціалістів. Звичайно. Знаєте, коли українці поїхали за кордон і почали розповідати про себе і говорити, що в нас і навіть не одна вища освіта, а є 2, наприклад, так, то дуже дивувалися ті люди, які їх приймали, так, за кордоном. Не у всіх ще й одна тому, є. Що, так, тому що там рідкість. І зараз виходить як? Що розкіш отримати вищу освіту буде найближчим часом. Так? Ось про це, але, знаєте, це дуже прикро, що ми були завжди освіченими людьми, і хотілося б залишити це на досить високому рівні, щоб наша освіта приймалася в інших країнах, і так само ми могли пишатися, що є гарні спеціалісти, і вони потрібні, і вони запитані в усіх сферах. Так. Знаєте, я б не дуже переймалася саме через скорочення вищої освіти, тому що це також стереотипи, нав'язані нам Радянським Союзом, що обов'язково мати диплом про вищу освіту, і тоді ти вважаєшся освіченою людиною. За кордоном вже давно, багато років, інший підхід. Ти маєш навчатися все життя. Ти маєш бути дійсно професіоналом, віддаватися своїй справі. І там люди, які не мають вищої освіти, це не значить, що вони не освічені. Звичайно, так. І ось один з пунктів нашого форуму завтра – це ми розглянемо саме відродження виробничих спеціальностей. Знаєте, тому що вища освіта – це добре, так, але якщо все-таки ми говоримо, що в нас промисловий регіон, що в нас якісь технологічні підприємства, нам, можливо, потрібні інші спеціальності. І це також повинні бути дуже професійні люди, дуже освічені. Але не факт, що це повинна бути саме вища освіта. Тому що за кордоном вища освіта – це більше про науку. Знаєте?
Ось, тобто комусь треба працювати, так? Комусь думати, а у нас стереотипи, що, знаєте, тільки диплом і все інакше. Ну, у нас теж було багато фахівців, які закінчували там коледжі, там інститути, так? Ну, тобто, це так, якщо раніше називали, так? Так, звичайно, що так. Це ті люди, які можуть працювати руками, так, багато чого робити. Але все ж на всіх рівнях. Якщо ми будемо освіченими, то це буде говорити про те, що українська нація буде відроджуватися і ще більше наповнюватися класними, якісними спеціалістами. А скажіть, будь ласка, пані Олю, з приводу того, як взагалі це буде втілюватися, чи є якісь вже напрацювання, і чи можете ви сказати, що ми будемо їх теж втілювати у життя? Ну, практично, конкретно. Так, є деякі вже рішення, тому що я представляю освітній холдинг, який ще 4 роки тому, там, до карантину, до всього, вів дуже широку роботу по пошуку методів, способів, рішень. Ми привозили за кордону дуже багато спеціалістів, проводили форуми, конференції, не тільки в області, по всій Україні залучували. Але тоді була інша ситуація, і ми залучували освітян. Зараз ми бачимо, що на часі координація саме 3 сторін – бізнесу, влади і освіти. Да, самої освіти вже недостатньо. Рішення є, способи є, треба тільки, знаєте, бажання, руки стати і робити. Прощайтесь, будь ласка, чаєм. А ось, скажіть, будь ласка, бізнес, як він йде на ці кроки і чи готові вони розуміти, кого, яких саме спеціалістів вони потребують? Вони не те, що готові, вони вже розуміють, тому що якщо запитати представників бізнесу, в них вже відчувається великий кадровий голод. Угу. І найбільше це в виробничих спеціальностях, тому що, ну, не вистачає таких працівників. І ця ситуація буде ще більш погіршуватись, тому бізнес, ну, як в них виходу нема. Якщо нічого не зміниться, ну, де їм шукати працівників? Можна мігрантів з Африки запрошувати, але в них кваліфікації не ну, буде. Ну, і так, зараз ж теж ситуація пов'язана з війною і з тим, що стало менше зараз людей і багато поїхало за кордон, і на війні великі втрати. Так. Як зараз з цим? Чи будуть якісь перелаштування? Можливо, жінок можна чомусь навчити? Ось як? Я думаю, що це потрібно робити. І у нас вже був такий цікавий опит. Десь кілька років тому також, знаєте, до карантину життя – це як в іншому світі. Да? Ось ще тоді у нас був дуже цікавий проєкт. Ми з Америки привозили методику та спеціалістів з які професійно допомагали знайти свій шлях, до чого в тебе є здібності, що тобі вибрати як кар'єру, з профорієнтації. Угу. І, знаєте, ми думали, ми працюємо з дітьми в основному, і ми думали, що ось це буде дуже цікаво для старшокласників. Але ні, ми здивувалися, у нас основною публікою, хто записувався на цю послугу, були дорослі реалізовані люди 40+. Шукали тому, себе вже вони. Тому що або не цікава робота, або займаюся тим, що не драйвить, або це не моє, або не цікаво, або не заробляю ті гроші, що хочу. І так, у нас дорослі. І я розумію, що ця ситуація була б дуже актуальна зараз. Так? Якщо, тому що на ринку праці також є ситуація, що багато людей не можуть працевлаштуватись. І це такий парадокс. Знаєте, бізнес страждає, бо немає людей, а люди не можуть знайти роботу. Так? Тому так, треба щось тут робити. Да? Можливо, профорієнтувати, міняти спеціальність, да? Допомагати з освітою. Дуже цікаво, чому ж абітурієнти не цікавилися цим питанням? Невже вони ще не розуміють, чи потрібно знати, який хист до яких спеціальностей у них є і чим би вони займалися в майбутньому?
Ну, абітурієнти дійсно не розуміють, тому що навіть батьки часто не розуміють, ну що діти там в 9-10 класі знають. Є професія юриста, є айтішники, дуже популярна. Ким ще можна працювати? Ну, діти не так добре обізнані, знаєте, і тому, або ще куди поступати, туди, куди скажуть батьки. Да, батьки закінчили там політех, і я піду в політех там, і так далі. Да? І не завжди це співпадає. Розумієте, останні 4 роки ті ж самі вищі навчальні заклади, їм було не до того, щоб координувати програми. Програми застарілі, давайте будемо чесними. Да? Вони не відповідають сьогоденню. Вузи були вищі були зайняті як взагалі навчання організувати, да? Тому що 2 роки карантину, це онлайн, ніхто не був готовий до цього. Так? Тому так, проблем дуже багато, але не можна сказати, що це глухий кут. Знаєте, ну, з чого почнете, вихід пані є. Ну, почнемо ось з того, що вислухаємо. Вислухаємо всі 3 сторони, будуть представники освіти, будуть представники влади і будуть представники великих підприємств завтра. Ми ось почнемо діалог, так, і далі вже планується, значить, наша Дніпропетровська обласна військова адміністрація планує створити після цього форуму таку платформу, де йшов би діалог. Ось, і ми би координували заради області, перше всього, тому що, знаєте, чому я кажу про область, бо зараз така складна демографічна ситуація, що є дуже негативні прогнози, що Україна може перетворитися в країну, де буде, так називається, мономісто одне, Київ, так? А всі інші, як будуть, а ми цього не хочемо. Ми патріоти Дніпра, ми хочемо ніяких мономіст, так? Дніпро повинен бути сильним містом, сильна, у нас є сильний потенціал, і ми повинні його використати. У нас все є для цього. Так, війна не закінчилась, так, багато хто каже, не на часі, але освіта – це те, що допомагає дивитись майбутнє, і нам всім треба почати це робити. Я вам дуже дякую. Ольга Цвігун дякую. Сьогодні була на нашій студії. Справді, такі зараз ключові моменти будуть розглядатися, і нам потрібно розуміти, що це якраз йде до того, аби знайти відповіді на усі питання, які вже давно хвилювали і Дніпро, і нашу область, і взагалі Україну. В цілому. Я думаю, що ось цей ваш проєкт, він також може бути цікавим і для інших міст нашої країни. Дякую так. вам, дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30 і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.